Війна з кремлівськими фейками у мережі. Фейсбук видалив майже 100 акаунтів і груп з російською пропагандою, які скоординовано поширювали у соціальній мережі брехливий контент про Україну. Про це адміністрація Фейсбук повідомила у своєму блозі, а також зазначила, що вже передала інформацію про цю чергову фабрику кремлівських ботів своїм галузевим партнерам, світовим політикам і правоохоронним органам. Окрім того, Фейсбук видалив ще за 20 проросійських акаунтів, спрямованих проти країн Балтії, Німеччини, Австрії та Великої Британії. Ми видалили 97 облікових записів Facebook, сторінок і груп, які координувалися з Росії. При цьому були сфокусовані на подіях в Україні. Люди, які стоять за цією діяльністю, використовували фальшиві облікові записи для управління сторінками і групами і поширення свого контенту. Найчастіше вони були зосереджені на таких темах, як військовий конфлікт на сході України, політичні новини України та Європи, а також сирійська громадянська війна.